краю. Ну я вам скажу, що дітей було трохи. Тут у цьому будинку, ось згорів рядом будинок, там було 3 дітей. Вони перебралися ось напроти через дорогу. А як поводилися, були різні. Були різні. Були і добре поводилися, були й такі, що не дай Бог, по-різному. Дуже. Багато загинуло сусідів. Так, є. Скільки Багато, в нас? багато Більше загинуло. 20, це точно. Більше 20 Це чоловік точно більше 20. загинуло, да. І молодих. Молодих. Стріляли в лоб, в висок, і підвішували там в центрі, в школі. Там. Зачиняли, у льохи зачиняли, Я 2 доби у ось. хліві зачиняли, сиділи по 2 суток, Воно по оцей цей. маленький хлівчик, я 2 доби сидів в наручниках у нього, тому що в моєму телефоні знайшли переписку, коли я дітям сообщав. Що живий, здоровий. Ні, що техніка йде, яка, що. Вони що. зразу ж сообщали, як Другого- скільки техніки пройшло другого- хлопцям. Ось моїх зачинили в погреб Так. були, позабирали всі документи, і на хату забрали, і паспорта позабирали, все позабирали. І Не знаю, сказали, яким чином мене випустили, я не знаю. Ну, бабушка тут хлопотала. Ну, 2 доби просидів у кайданках. і хлопчика 20 років вже ж тут ось вбили, на городах убили. Ось мене в Хлопця. кінці саду вбили. О. Забрали вчора чи позавчора. 22-23. Йому 20 років. 20 років. 20 років йому. Тільки з армії прийшов. А оце. там Віктора, то теж в вісок вистріл, прикидали ящиками. Вчора ж його тільки достали. Яку? Молодий якийсь хлопчина теж. Ну, одного, каже, забрали, да в Білорусі у госпіталі лежить, забрали. Одного там і туди далі. Ще багатьох не знайшли. А Невідомо таких, де. багатьох Можливо, вони в заложниках, Так, можливо. да, багатьох не Ну, ми знайшли. не знаємо, де. О. І А так, як малишня, діти як пережили? Сьогодні цих 3 забрала, бабушка приїхала з Києва, забрала. якось пережили, дочку ми і сина. утекли Ну, на як Радянську, пережили? отсюда ось утекли, то там дуже багатько дітей було, але вони якось вже попросилися в них до 13 числа, вони виїхали, якось вони вже дали 13 числа зробили коридор, типа, уже ж зелений дали. коридор, і хто знав, той Да, виїхав. хто знав. А мене І в кого 12 машина числа була? машину забрали, У 12 кого була машина. на Бо ту вивозки наперед. такої, як у нас, вивозки Машина в мене не дома. було. А в Побита, кого свій ну, я 2 транспорт числа був. забрав, там теж намальовано В, там, ну, забрали. Але що вийшло, що бензин скінчився, в них не вистачило розуму дозаправити, бак закритий був. І сигналку включили, не могли виключити. Машина тут в гаражі, але побита. В суботу приїдуть діти, будемо дивитися. Ну, забирали з хати усе підряд. Що хороше, все забирали. Все і А що от вони брали? От мені цікаво. У мене, допустимо, взяли телевізор, плазму. плазму мій взяли, комп'ютер, внуковий комп'ютер, телефони всі. Всі у кого були телефони, фі. 2 велосипеда внукові були, ну хороші, так дорогі, хороші велосипеди, як тепер. Велосипеди. Забрали. До твердотоплівного котла був безперебойник. Ну, якщо там електрика пропадає, то переходить на... Даже фонарики ті нещасні, батарейки, Да. і машинки, оце, що бриться хлопцям. І це все, що таке, все забирали. Інструменти Все дуже забирали. багато. Елементарно. Інструменти забирали. Отрізні круги до болгарки. 10-1,5 було в майстерні висіло. Нема ні одного. Все забирали. Нема. Все, що могли унести, все уносили. Отут в цьому дворі стояв Урал і БМ-ка. На БМ-ки вони із досок десь 2 на 2 і вище мого росту таку клітку зробили. І туди бачив там і велосипеди, Кидали. мечиковий генератор, усі ліки там до того генератора. Пакували, в цьому дворі тільки впакували 2 Урала і ці БМ. Видно, що одяг, чи там що, бо чорні ці ж мішки і скотчем обмотували. Так вони оце ж не тільки з нашої вулиці брали, а вони О, брали з усього все села. село. Село в наше здорове, там і понад річкою, ну там хати стоять. Все Ну село вони робить. витягли все з хатів. Все, що лучше, все вони забирали. Таке, що не дуже великим об'ємом, скажімо так, і ну на вагу і не знаю, а те, що невеликим об'ємом забирали все. Все Усе. все гребли. Елементарно. Все гребли, все гребли. Продукти. Ну я можу зрозуміти. А що ти каже? Він каже,
а що ти здесь 75-го року народження, і ти що, ніде не працюєш, і краще живеш, ніж я? А мій син каже, так я ж не ходжу із автоматом, а я, каже, строїтель. І ти, каже, краще живеш, ніж я. У вас асфальт, каже, на це по вулицях, унітази у хатах у вас у селах, ванни. Ох, Правильно. ви живете. Каже, ви живете. Да. Так ми Елементарно. працюємо. Елементарно. Я можу Так. розуміти те, що вони забирали одяг, було холодно. Забирали світера, футболки, жилетки. Це я можу зрозуміти. Ну, така Ще техніку. всю. якимсь чином зрозуміти. Але коли забирали там техніку, Всю техніку. прибори, все таке, то це я цього розуміти Всю не техніку хочу. вивезли. З продуктів забирали те, що Олію, бистро оце готове. побачили, що Олія, там олії, у вас там макаронні 5 вироби. бутилок стоїть. Е, Значить, треба ліквідувати, зелений макарони горошок, треба таке ліквідувати. Все. Картоплю воно, картоплю теж брали, тягнули, банки тягнули, консервацію, все тягнули. Хто там, мама? Все Та тягнули. Петровна. Каже, Русланові сказала. Що могли, все тягнули. Скоти.